Інструктор з надання першої допомоги Владислав Тесля показує, як допомогти людині під час кровотечі. Кладемо на ту рану разом з нашою шапкою або якоюсь тканиною. Робимо перший фіксуючий тур і потім повністю забинтовуємо ту тканину, якою ми закрили рану. 45-річна тернополянка Оксана Требуха проходить такі курси вперше. Жінка каже, раніше не доводилося надавати домедичну допомогу. Зараз важка година. І мені хочеться бути максимально корисною. По спеціальності я дизайнер. Буду плести сітки. Ну і ще хочеться якось рятувати життя. Ну, хоча б щось, то що я можу зробити зараз з трьома дітьми. Прийшов на заняття також 24-річний Дмитро Качковський. Чоловік каже, дізнався про курси від друга. Я шкодую, чесно кажучи, що я не виділив часу до того, аби це зробити. І зараз я намагаюся якось мобілізувати всі свої сили заради того, щоб навчитися, як поводити себе в критичній якійсь ситуації. Один з тих, хто проводить навчання, Олексій Шейка. Чоловік розповідає, викладає курси з домедичної допомоги 5 років. Зараз на заняття до них приходять тернополяни, люди з інших областей та іноземці, каже Олексій Шейка. Зараз ми навчаємо людей надавати допомогу при кровотечах, травмах, ранах, як здійснювати допомогу, коли в людини відбувається втрата свідомості, коли людина знаходиться без свідомості та без дихання. Навчання тривало 2 години. Воно відбувається у Центрі науки, що на площі Героїв Євромайдану у Тернополі. На випадок сигналу тривоги це приміщення підходить для перебування, розповів Олексій Шейка. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.